Добрий день. Думаю, можемо почати, так? Друзі, колеги, сьогодні ми зібралися тут говорити дуже важливу проблему для людей з обмеженими функціональними можливостями, які проживають в Чернівецькій області. Протягом минулого року до багатьох громадських організацій, які працюють з людьми з обмеженими можливостями, надійшло дуже багато звернень, які суть яких зводилась до того, що такі люди не можуть потрапити до обласної медико-соціальної комісії. Також постійно йде мова про те, що люди, які потрапляють до лікувальних установ, вони там не можуть повністю себе почувати, як інші люди. Хоча ми розуміємо, що багато є проблем, але навіть похід в той самий туалет, в туалетну кімнату, викликає для таких людей великі проблеми. У зв'язку з цим наша громадська організація вирішила взяти участь у проєкті «Вплива громада, відповідальна місцева влада», який основним виконавцем є Український народний дім. Він проходить за підтримки Міжнародного фонду відродження та фонду Степана Ленігевича. Ми вирішили взяти участь у такому конкурсі і виграли міні-гранти, за що, я думаю, кожна людина з обмеженими можливостями зможе подякувати організаторам, зокрема Українському народному дому, за те, що ми знову ж таки актуалізували цю проблему. Говорячи про наш проєкт і про проблему взагалі, слід зазначити, що люди з обмеженими функціональними можливостями мають право доступу до будь-яких установ, але лікувальних установ особливо і першочергово. Такою установою є наші лікарні обласного значення, куди з'їжджаються люди з усіх областей, а також медико-соціальна комісія. Це орган, який виконує багато функцій у сфері регулювання відносин людей з обмеженими функціональними можливостями, у призначенні їх, у наданні їм статусу інваліда, у визначенні самому, яка це є інвалідність, чи пожиттєва, чи тимчасова, тобто повністю вони обстежують людину і відповідно виносять свої рішення. Відповідно, також медико-соціальна комісія відповідає за затвердження індивідуальних програм реабілітації. І, відповідно, ці програми реабілітації також є дуже важливими для людини з обмеженими можливостями, бо це є програма лікування тої людини. Програма, за допомогою якої людина може, відповідно, відновити свої фізичні функції і, відповідно, вже бути як інша людина. І сам підбір лікування є дуже важливим. А також серед інших дуже важливим є видача довідки. Скажімо так, огляд комісії і видача довідки, маючи яку, людина може розраховувати на отримання пільгового автомобіля. Ці всі функції медико-соціальної комісії тим чи іншим чином здійснюються і можуть здійснюватись, і мають право здійснюватися за допомогою безпосередньої участі самої людини, якщо вона відповідно може ходити. Якщо ця людина прикута до ліжка, то відповідно придумані механізми, за допомогою яких відповідно передаються документи тільки в це приміщення. Але якщо людина активна, якщо вона сама хоче прийти в це приміщення, то вона відповідно має право на це. Далі ми будемо реалізовувати адвокаційний проєкт, суть якого спілкування із представниками органів державної влади, із представниками депутатського корпусу, із людьми, які працюють безпосередньо з людьми з інвалідністю. І, відповідно, ми будемо шукати прийнятні шляхи, за допомогою яких медико-соціальною комісією
треба адаптувати і зробити такою, яку би могли відвідувати люди з обмеженою можливістю. Я думаю, трошки пізніше ми побачимо, в якому стані ця комісія зараз знаходиться. Але перед цим я би хотів сказати, що ми будемо проводити засідання круглі столи, на які будемо запрошувати, обговорювати вже тематично. Ми будемо відповідно писати звернення до представників, до представницьких органів влади і органів державної влади та місцевого самоврядування. Будемо зустрічатися із депутатами, активістами, із представниками медико-соціальної комісії, із головними лікарями. Тобто будемо повністю проводити діяльність із діалогу в суспільстві, щоб ми всі разом змогли знайти прийнятні шляхи. Я кажу «ми». Ми – це ті громадські організації, які багато років вже працюють для того, щоб люди з обмеженими функціональними можливостями могли себе почувати рівно в суспільстві, як і інші. Насамперед, дозвольте сказати вам, що реалізацію проєкту допомагають його реалізовувати Чернівецька обласна громадська організація інвалідів-візочників «Лідер», Чернівецька обласна благодійна організація «Громадська соціальна служба допомога людям», Чернівецьке міське товариство «Милосердя», Чернівецьке міське товариство «Інвалідів мрія», благодійний фонд «Асоціація інвалідів-комп'ютерників». Представники всіх організацій, перерахованих мною, є зараз присутні, крім організації Чернівецької обласної громадської організації інвалідів-візочників «Лідер». Валентина Марусенко, її керівник, вона абсолютно підтримує реалізацію проєкту, але вона зараз знаходиться за межами держави, і, на жаль, з її організації не змогли прийти представники. Але, я думаю, спілкування із тими громадськими організаціями, які є, допоможуть нам усім зрозуміти наявну картину, яка є в цій сфері зараз. Дозвольте надати слово Нікітіній Марії, координатору напрямку по роботі з обмеженими функціональними можливостями громадської організації «Захист», а також регіональному представнику благодійного фонду «Асоціація інвалідів-комп'ютерників України». Будь ласка. Я б хотіла наголосити на тому, що при створенні цього проєкту, при написанні, ми керувалися законодавством. Тобто ми все обґрунтуємо. Те, що ми вимагаємо, все обґрунтуємо. Справа в тому, що є Конвенція про права людей з інвалідністю, яка була ратифікована в Україні, і є стаття 9 про доступність, і тут чітко говориться про те, що для того, щоб надати людям з інвалідністю можливість вести незалежний спосіб життя та повною мірою брати участь у всіх аспектах життя. Тобто, мають бути держави-учасники цієї конвенції, мають створити такі умови для людей з інвалідністю, щоб вони були рівні серед рівних, тобто мають бути доступні в першу чергу будівлі, дороги, транспорт та інші внутрішні та зовнішні об'єкти, включаючи школи, житлові будинки, медичні заклади. Тобто МСЕК, структура МСЕКу – це є медичний заклад по своїй функції, але, на жаль, ми до неї доступу не маємо, так само, як і до більшості медичних закладів. Отже, ми вирішили створити цей проект для того, щоб здійснити доступ до такого медичного закладу, як МСЕК, який знаходиться за адресою міста Чернівці, вулиця Руська, 7, обласної лікарні Чернівецької та роддому на вулиці Буковинській, оскільки там є перинатальний центр. І якщо людина, жінка на візку, якої права також мають бути захищені, і вона вирішила, зробила свій вибір народжувати, продовжувати свій рід, вона має право бути на рівних правах в роддомі. І якщо, не дай Бог, з її дитиною якісь будуть, не дай Бог, нещасливі випадки, тобто, щоб їй змогли надати доцільну допомогу в перинатальному центрі, і щоб мама змогла її навідати, побути із нею. Це є дуже важливо. Що стосується ще доступності, я хочу сказати те, що при створенні конвенції було закладено дуже багато різних статей, але ще є така стаття 20, на яку ми також опираємося. Це є стаття, яка говорить про те, що люди з інвалідністю мають вести рівний та
повноцінний спосіб життя. А коли ми бачимо якісь перешкоди на шляху, такі як недоступне приміщення, ми не можемо звернутися, ми повинні передавати свої документи особисті комусь іншому в руки, щоб вони їх заносили, це вже є порушення. Це вже є навіть, я так думаю, про інформацію, так? Про загальний доступ до інформації, це вже є порушення законодавства. Поки що все. Дякую. Дозвольте надати слово голові громадської організації Чернівецька обласна благодійна організація «Громадська соціальна служба допомога людям». Андрій Шевчук, будь ласка. Доброго дня. Я радий сьогодні тут бути, тому що ми піднімаємо ту проблему, яка дійсно існує для людей. Чим ми відрізняємося від тих людей, які на візочку? Тільки тим, що він на візочку. Більше нічим ми не відрізняємося. Якщо ми говоримо про нас, то не забудьте таку одну річ, що від цього ніхто не застрахований. Ні бізнесмен, і так же само проста людина. Представте собі, що бізнесмен побудував собі будинок і офіс на третьому поверсі, на п'ятому поверсі. Що йому робити, якщо він сяде в візочок? Він не буде мати робочого місця. Це стосується кожного з нас. Незалежно, хто ми такі. Все може випадок бути. Але на сьогоднішній день ми піднімаємо ту проблему, яка існує в тих місцях, де першочергово ми повинні користуватися тими послугами. Це так же само в МСЕК, який на сьогоднішній день чітко визначає людину, яка хворіє і який в неї статус повинен бути. Друге – це лікарні, які на сьогоднішній день будь-хто з нас може захворіти, навіть не зважаючи то на візочок він сів. Це тимчасово, тому що ногу зламав, чи там ще якісь речі на постійній основі. Але ми повинні потурбуватися про те, щоб ми, поки здорові люди, ми могли створити умови для того, щоб, не дай Боже, ми попали в цю ситуацію. І таким чином ми забезпечимо самі собі випадки, збережемо і час, і можливості для того, щоб ми сьогодні потурбувалися. Якщо ми говоримо зараз про ці заклади, вони, якщо взяти лікарні, вони майже доступні. Просто там не було спеціаліста, який би, наприклад, порадив, як це зробити досконаліше, як доробити цю роботу до кінця на рахунок доступності. Тому що люди, які це робили, вони не враховували ті проблеми, ті можливості фізичні, які у людей на візочках. І на сьогоднішній день наша організація пропонує якраз оту професійну допомогу цим закладам, для того, щоб вони до кінця доробили ту роботу. Ми готові їх підтримати і вкладати власні ресурси для того, щоб допомогти їм зробити цю доступність. Сьогодні вона у них є, і їм не треба переживати, що ми сьогодні прийдемо до них допомагати. Ми тут для того, щоб їм допомогти, не робити якийсь конфлікт. Ми для того, щоб підійти професійно, і підсказати, що для цього, особливо для лікарень, на сьогоднішній день великих ресурсів не потрібно. У них є спеціалісти, майстри, які можуть елементарно перекласти трохи каменю або там убрати пороги, які у них існують. Але ми повинні починати цю роботу з тим, щоб зрозуміти, що ми не вороги, а друзі, і ми готові допомогти. Ми готові тратити свій час і свої ресурси, і працювати на благо тих же самих власників тих будівель і закладів. Дякую. Дозвольте надати слово голові Чернівецького міського товариства «Милосердя» Роману Залевському. Чим ми керуємося? Ми керуємося законами України, які на сьогодні у нас діють. Це Конвенція про права інвалідів, про права інвалідів в Україні, яка вже ратифікована Україною. Друге – це закон України про реабілітацію інвалідів 2005 року. Він. І вже останній закон про основи соціальної захищеності інвалідів в Україні. Так, зокрема, стаття 4 говорить про діяльність держави щодо інвалідів, виявляється у створенні правових, економічних, політичних, соціальних, психологічних та інших умов для забезпечення їхніх прав і можливості на рівні з іншими громадянами для участі в суспільному житті. Я трошки поцитую, але тут дуже невеличкі я вирізки дав.
виявлення, усунення перепон і бар'єрів, що перешкоджають забезпеченню прав і задоволенню потреб, у тому числі стосовно доступу до об'єктів громадського та цивільного призначення. Також цей закон, стаття 26. Підприємства, установи та організації зобов'язані створювати умови для безперешкодного доступу інвалідів, в тому числі інвалідів, які використовують засоби пересування. Якщо надається на 3 роки, тебе не доходить, ти вчасно не звернувся, вони тобі призначають термін, коли ти маєш, вони можуть прийти. Якщо вони можуть затриматися, то проходить термін і вже розрив не відшкодовується держави. Це ще одна із причин. Ну, саме головне, що люди не тільки інваліди зрочники, як я вже говорив, інваліди з ампутацією. Дуже багато, їм важко підніматися на другий чи третій поверх. Я там одразу не був, який там поверх. Я знаю, що там дуже вузькі місця проходи, там високі сходи. І прийти практично, ну, я навіть не намагався. Я приїжджав завдяки нашому центру роботи, просив, вони нас проводили, так мене приймали. А так вони завжди приїжджали додому. І чекати доводили приходити. Це колись навіть так само постраждав від того, що вони прийшли через 3 місяці. Ну, розрив прийшов, я 3 місяці не отримав пенсії. Ну, це вже таким чином наше прохання, щоб до нас прислухалися, і пан Редочка розумів, що це нам не закортіло, це просто необхідність, це вимога часу, щоб створити всі умови для людей з інвалідністю. І він, аби не думав, що ми висуваємо проти нього якісь неможливі вимоги. Це потреба, це сьогодні сьогодення, і ми йдемо, як ми вже знаємо, чекаємо на підписання асоціації. Дякую. Дозвольте надати слово члену Чечнівецького міського товариства інвалідів «Мрія» Катерині Ананіївій. Я представляю Чечнівецьке товариство чоловік, люди, в основному інваліди першої групи, які пересуваються виключно на інвалідному місці або люди з лежачі, які потребують сторонньої допомоги. Все, що тут було сказано, це вже говорилося і не раз. І влада місцева, все обласна, це дуже добре знає. Не так давно я сама зверталася 2 роки тому для того, щоб мені зробили справку, бо на даний час перша група переглядається група А і Б, іде під розділ. І коли мені ставила цю групу, я дуже довго чекала комісії, поки, ну, це 3 місяці, я чекала, поки прийде до мене ця комісія на дом. А коли мені прийшло це по пошті, прийшла це лист, що я маю отримати судовику, що виру старо і отримати нову. Я вирішила прийти сама, знаючи про те, що я, звичайно, туди не можу добратися самостійно. Я попросила соціальну це, я поїхала сама на інвалідну місцеву. Підійшовши до цих сходів, які дуже тягнуть давати якоїсь здоровій людині, не так просто піднятися по цих літових сходах. От я попросила, щоб піднялися, і попросила, щоб вийшли, щоб вийшли до мене і додали мені судовику. У мене, звичайно, спустились. Виника була дуже довольна, що я приїхала сама. Розповіла, що мені що недоволі.
те, що ми можемо зробити самі, ми можемо зробити самі. Не треба нас, як кажуть, в цьому щось обмежувати. І тому, для того, щоб це, то треба вже вирішити цю. Це я взагалі вважаю, це не проблема. Це не проблема, бо в даному приміщення може бути пристосовано до чогось іншого. Я надію, що це буде як скоріше вирішилося, надати приміщення таким людям, як ми, щоб ми могли самостійно. Тим більше це наше життя. І ми всі вже ті люди, хто отримав інвалідність недавно, ще мало знають, як до кого звернутися. І повинна бути інформація, повинна бути, щоб людина сама вирішувала свої питання самостійно, не по телефону. Бо не все можна вирішити по телефону, а в нас в общем спілкування у нас це телефонний режим. От. І якщо це стосується здоров'я і нашого життя, то ми повинні прийти і вирішити свою проблему, поговорити безпосередньо. Місію там, ну все, що потрібно. І вирішити це питання вже як найбільше часу. Дякую. Час ми вже стали іншими. А взгляд, погляд на нас ще той Радянського Союзу. Ми вже так би ми змінилися. Ми, чому ми так змінилися? Ми стали робити, ми стали вчитися, ми стали мати сім'ю. От у нас є людина, яка вже народжує другу дитину навіть на візочку. Раніше це, ну, я не знаю, це був подвиг, а зараз це наше життя. Я думаю, що коли погляд медиків взагалі зміниться до нас, як до інвалідів, от тоді і зміниться наша доступність, я вам скажу. Бо це вже 20 років, я пам'ятаю, що ми кожен год кажемо, що наші права, наша доступність і все так. По краплиночки, кожен рік. І, ну, я думаю, що коли отак от всі ми візьмемося от купою, да, то я думаю, що щось зміниться. От. І зміниться на нас погляд, тому що ми вже не ті, як каже пан Роман, що, от, допустимо, він директор, да, має свою фірму. Ну, як кажуть, просто допустимо. Йому кажуть, ми до вас прийдемо, чекайте. А в нього немає часу, коли вони прийдуть. Він може прийти до них, сам засвідчити і к ним, як їхнє своє, там, що йому потрібно. От. А чекати можна три місяці. Хто його знає, коли вони прийдуть. Тобто вони залежність дають таку, знаєте. Я думаю, що у нас все вийде. Дякую вам. Але сьогодні вже нібито якби і є у нього довічна ампутація, тобто йому присвоєно третю групу інвалідності в залежності від кінцівки якої, от, за їхніми положеннями. Але все рівно нам звертатися потрібно, отримати права медика. Кожні два роки я маю підтвердити індивідуальну програму реабілітації. Що таке індивідуальна програма реабілітації інвалідів? Це програми, за якою я можу... Маю право отримувати санаторно-курортне лікування. Ну, так як наші інваліди на візках, ми отримуємо там засоби гігієни, там, ну, тобто все медичне обстеження розписано в цій карті. І за два роки вона повинна бути виконана. Це закон про реабілітацію, який прийнятий був ще в 2005 році. І відтоді вона розвилася, від того часу у нас вже завели базу, єдину базу, центральну базу інвалідів в Україні, де можна зайти, хто має туди доступ, і побачити всю історію, які послуги інвалідам надавалися за певний період, тобто за весь період. От. І СМСЕК така ж сама організація, яка має право і долучається до заповнення цієї програми. Тобто це та сама структура медична, і якщо взяти почитати функції МСЕКу,
то їх можуть залучати навіть до виявлення діагнозів пацієнту. Тобто вони, це незалежна структура, ще одна окрема структура медицини. Так я би сказав. Точніше, може, вона трошечки по-іншому, але без них нікуди сьогодні. Я вивчала це питання, в яких випадках люди звертаються до МСЕКу, так? Люди з інвалідністю. Отже, коли людина отримує інвалідність, вона один раз проходить медичне обстеження в районній лікарні, так, там, де вона знаходиться на обліку. Потім йде справка ЛКК, йде направлення на обстеження в МСЕК. Тоді вони надають їй первинну інвалідність, а потім один раз на один або три роки, тобто там йде 1-3 роки, вони можуть викликати і знову переглянути діагноз, чи не змінився стан на краще або на гірше. Тому людина не може постійно бути вдома в очікуванні того, а може хтось приїде до неї і її все-таки обстежать. Тому що це, ну, знаєте, бути постійно в режимі очікування – це щось неймовірне. Я була в такому положенні, тому я це знаю. Тому ми хочемо зробити МСЕК доступним. Що стосується реабілітаційної програми, так, індивідуальної, це є індивідуальна, там є наголошено, це є закон. Але оскільки у нас МСЕК є недоступним, дуже часто приходиться, людина на візку не може приїхати в МСЕК сама поговорити з лікарем, реабілітологом, який заповнює цю карту індивідуальну. Що йому потрібно, не може сам сказати, тому їде родич, сидить в коридорі, там заповнюють за нього, так? Він там щось сказав, заповнили. Це є неправильно. Тому що від індивідуальної карти реабілітації залежить все. Навчання, медичні засоби, засоби реабілітації, візки, милиці, протези, артези, тобто все, що стосується інвалідів. Також через цю індивідуальну карту реабілітації всі люди з інвалідністю їздять на реабілітацію. Ту ж саму Євпаторію, в Паралімпійський центр, ті ж самі оздоровчі заклади в місті Сакі. Якщо ця карта реабілітації є складена неправильно, то людина може до кінця віку чекати, коли їй нададуть ту ж саму реабілітацію. Тобто, тому це є дуже важливе питання. Будь ласка, колеги. Ні, ні, без цього не буде. Якщо правильно, Роман, я зараз скажу. Я можу написати, я повинен слідкувати за тим, що в мене закінчився термін. Так. Я маю дзвонити в МСЕ і запросити їх або сам приїхати. І якщо я запізнився, то моя пенсія закінчується оплата моєї пенсії. Потім я чекаю, коли приїде комісія, знов підтвердить мою інвалідність, що я інвалід і я маю право на отримання державної пенсії. І після того, коли ці всі процедури, знову пенсійний фонд, все це підтверджується, починається виплата. Але відшкодування, якщо ти прогавиш, не відбувається. І це так регулярно кожен? Доки ти не отримуєш, стосовно пенсії, доки ти не отримуєш, якщо тобі положено, ти отримуєш довічно вже. Ну, як правило, довічно не зразу воно дається, ну і це правильно, тому що буває, що людина отримує травму, потім вона може одужати і відновити свої сили, і якщо їй спочатку можуть поставити другу, а потім ставлять третю групу інвалідності. Або третю, а потім взагалі відмінити інвалідність. Ну, багато різних причин. Вадим Петрович Старик. Це питання, про яке взялася організація громадська, чи не могло бути
чув про неї. Чув про неї, що говорив якраз лідер громадської організації «Лідер». Він говорив про те, що завдяки їй вона створилася. На сьогоднішній день немає такої системи, щоб вона відбувалася регулярно. Да? Цього поки що я знаю, що немає. Але ми зараз будемо знову це питання піднімати, тому що я зацікавлений війти в цю комісію. І для того, щоб запропонувати свої можливості вирішувати цю проблему. І ми будемо піднімати питання і на місцевому рівні, і так же само на обласному рівні. Я думаю, що ми зараз будемо піднімати знову питання по безбар'єрності, і це буде один з таких вимог, щоб це виконалося. Що стосується комітету доступності, я досить часто буваю в них на засіданнях, особливо таких звітніх. Це відбувається осінню, весною, десь приблизно раз в півроку. Так, вони дають звіти по роботі по комітету доступності обласному. Відчитуються районні голови цих комітетів, але справа в тому, що у них коло їхньої роботи досить звужене, оскільки вони працюють над тим, щоб зробити пандус до якогось магазину чи владної структури, так, до тієї ж самої районної ради чи міської. Але те, що стосується лікарень, те, що стосується медичних закладів, то комітет доступності трошечки обходить їх, так. Більше вони працюють над доступом іншого, над доступом інших об'єктів соціальних, так. Ще дозвольте сказати таку річ по комітету доступності. Наша громадська організація це питання вивчала, і ми поставили перед собою на наступний рік також вивчення цього питання і надалі. Значить, те, що ми зараз дослідили. Значить, є районні комітети доступності, є обласний комітет доступності. На обласному членом обласного комітету доступності є Валентина Марусенко. Добридіна, зараз вже перепрошую. Вона очолює громадської організації «Лідер». І перед тим, як написати проєкт, ми спілкувалися з нею про цей комітет. Я поставив перед нею питання, чи можна на цьому комітеті підняти і вирішити це питання. Так вона мені сказала, що вона піднімала неодноразово. І результату ніякого. Тому, довіряючи її словам, ми вирішили саме узятися таким чином за це питання. Побачимо, який буде результат. Відносно комітетів доступності, то згідно положення про комітет доступності, вони є в інтернеті, кожен може почитати, склад комітету доступності формується із членів виконавчої влади. Тобто із начальників відділів, одного, другого, третього, з заступників, голів міських, до прикладу. Обласний комітет членом обласного комітету є заступник губернатора. І по положенню написано, що повинен бути там у комітеті доступності, ще раз, щоб зрозуміли, написано, що повинен бути представник на візку. Представник громадської організації, який пересувається на візку. На візку. Але реально у комітетах доступності дуже мало є таких комітетів, де є хоч би один представник на візку. Правильно, Марія, я кажу? Роман, це по районам. Але в області є присутні на обласних засіданнях. І тому ми би хотіли, щоб ці комітети наповнилися трошки інакшим змістом, і щоб були присутні там представники на візках. Тому, якщо будуть нас дивитися, можливо, люди на візках зараз, то ми хочемо закликати до активної роботи. І ми будемо шукати таких людей, щоб вони приїжджали і щоб вони піднімали цю роботу і знову ж таки говорили про ті проблеми. Тому що
Ну, звичайно, що люди, які очолюють відділи, вони працюють над цією проблемою, вони в темі, скажімо так. Але так, як людина на візку, цю проблему, мабуть, мало хто підніме. Я думаю, ви зі мною погоджуєтесь. Ну, питання тому трошки більше. Проблема залишається з комітетами доступності в їхніх повноваженнях. Ну, якщо раніше член комітету доступності міг бути присутнім при прийомці об'єкту, будинку об'єкту, тобто без нашого підпису, і то я член міського комітету доступності, я не мав права підпису, але Олена Довга, вона була секретарем комітету, і вона, в принципі, зі мною завжди погоджувалася і питала, як ти вважаєш, там, можна це підписувати, приймати, а якщо я казав, да, то все нормально. Іноді вона неї не питала. І тому, а сьогодні взагалі нас відсторонили від цього нагляду. Тобто сьогодні у нас, от, бачите, закон України про реабілітацію, про доступність, і все, є стаття, але є підзаконні малесенькі акти, де сьогодні вже регламентується догляд, тільки є у нас така державна будівельна комісія, яка розташована в департаменті містобудівництва. От. І тільки вони мають право сьогодні сказати, можна, правильно це будується будинок, об'єкт, чи неправильно, є там доступ, правильно зроблений пандус, чи ні. Тобто, потрібний вам, чи не потрібний. Тобто, все тепер залежить від них, не від нас. Да, і від доброї волі, хто там керує. Якщо ви зустрічалися останній нам на раді, оця жіночка була, да? Я не знаю навіть її прізвище. Ну, то, що я тобі говорив. Да, от вона, в принципі, вона розуміє наші проблеми, але наскільки, ми ж не знаємо, я от бачу, сьогодні їду по місту, то відкрилося, то відкрилося. Дивлюся, ой, як файно зробили. А тут дивлюся, то тут взагалі нікого не було архітектора, я не знаю, хто це проєктував. Взагалі нічого немає. І ми ж нічого не можемо зробити з цим чинити. Ми можемо владі завжди казати, що це правильно, а це неправильно. І правду кажучи, якщо я маю хвилину часу сказати, оці організації, які отримали від нас вирішення певної проблеми, це є для того, щоб вони навчилися представляти проблеми певної групи соціальної, зокрема, от вас інвалідів, а там є інші, і домагатися від влади вирішення цієї проблеми. Себто, якщо ми будемо так дуже м'яко і слізливо просити, то нам скажуть, в бюджеті нема коштів, треба зарплату заплатити, треба світло, треба газ, а на якісь капітальні, бо це все ж таки капітальні є трошки витрати, ніколи в нашому скупому бюджеті немає грошей. Але тим не менше, ми бачимо, що багато організацій, які зайнялися цією справою, чи це питання сміттєзвалища в селі Топорівці, чи якісь земельні проблеми в Путильському районі. Люди почали їх вирішувати, і вони їх вирішують. І от досі було неможливо, а коли громадська організація почала проводити обговорення, скликати, я сподіваюся, що на наступних ваших обговореннях тут будуть сидіти представники і міського управління соціального захисту, і охорони здоров'я, ті люди, що насправді мали би це вирішити. І коли вони бачать, що до цього є громадський інтерес, що преса цікавиться, вони починають знаходити шляхи вирішення і знаходять. Так що ми можемо вам побажати тільки успіху в цій справі, і думаю, що це дуже корисна справа, якою ви займаєтеся. По доступних. Це дуже добре знаємо. Ми тоді працювали разом. Я просто хочу розказати про конкретний випадок. Тоді будувався на оцей так називаємий пантус на Бережанській вулиці. Оце, де ви знаєте, оці такі сходи. От, і там оце зроблене. Ну, пантусом то важко назвати, я кажу, це трамплін. Значить, коли мене запросили, щоб я прийняла це, що повинен був підпис громадської організації про прийняття цього так називаємого об'єкта. Да. Те саме. Я приїжджаю, і ну, всі ви бачили, що воно собою представляє. Просто сходи, на цих сходах зроблені рейки. Під углом, не знаю скільки, градусів 60, мабуть,
наскільки я розумію. Звісно, це типу для дітей, для батьків, що діти зможуть ці. Я хотіла бачити, яка б який батько чи мати по цих сходах повезе дитину, бо то просто нереально, тим більше на інвалідному візку. Була тоді комісія, і це, і, значить, щоб я кажу, ви мені казали, що ви підпишіть, а слідуючий раз ми з вами ми зробимо ну так, як положено, слідуючий раз. Я кажу, що тут взагалі нереально і не треба було цього робити. Робочим сказали, це вже в останні годи, коли все було зроблено, і в останній момент. Значить, я так розумію, що в проєкті це не було заложено. Звичайно, це зробило так, тяп-ляп, положили, як попало. Люди, ті відповідальні, я, наскільки я розумію, перед тим, як щось робиться, будується, це робиться проєкт, проєктно-смітна документація, ну і так далі. Мене не запросили ні на... Я вважаю, що, допустимо, кожна людина, якщо це робиться для нас, для людей з інвалідністю, любе питання не повинна вирішувати за нас наші проблеми. Правильно? Кожна людина, якій щось треба, вона йде і розкаже, от я хочу так, так, так і так зробити. Так і тут. Не треба наші питання вирішувати за нас. Ви запросіть нас, і ми вам скажемо, як це треба зробити, що для цього треба зробити. І не треба вигадувати велосипед, який вже всі побували за кордоном. Всі знають, як живуть люди з інвалідністю там. Як там все будується, як там все, і як там все пристосовано. І тут нічого складного і занадто дорогого немає. Тут потрібна елементарна увага і повага до людей, один до одного. Звичайно, я тої не підписала. Тоді я просто хочу розказати конкретно. Це дуже стало таке гостре питання, тому що це було перед Новим роком, і людям, тим робочим, бо була така комісія, робочим не давали зарплату, тому що громадська організація не підписувала цей документ, це акт прийомки, і людям не давали зарплату, тому що... Да. І це була остання, це більше мене цю комісію не запрошувало. От просто я хочу розказати за цей випадок. Ну, я хотів би додати теж декілька хвилин. Якраз після цієї ситуації я зрозумів про те, що почали шукати спосіб, щоб не цікавитись. От як Роман сказав, вже і без мене підписували. Вони спочатку надіялися на нас, як на спеціалістів, що ми можемо порадити, підказати. А в результаті я бачу, що на сьогоднішній день, ілі, наприклад, Катю вже не запрошували на цю справу, ілі, наприклад, відмовили, знайшли інший шлях, щоб вирішувати цю документацію правильно, ну, робити ті речі, які їм це потрібно. Але я хочу вам сказати одну таку річ. Як би це не було, є спосіб це діло вирішувати. І для цього є суд. Суд, який ми можемо оскаржувати ті, наприклад, акти чи ще якісь речі, які, наприклад, були прийняті тою владою чи кимось іншим. І тому я думаю, що в майбутньому це так і буде робитися. На сьогоднішній день ми намагаємося допомагати, ми не намагаємося шукати спосіб їм показувати, що це неправильно, чи там вказувати, чи ще щось. Ми сьогодні пропонуємо свою допомогу. І вони повинні використати наші ресурси для того, щоб їм легше це було робити. Щоб ми не дійшли до того, щоб ми подавали на них суд. Тому що це все можна робити і доказувати їм це. Але ми хочемо на сьогоднішній день співпрацювати і попереджувати ці наслідки, щоб потім не переробляти. Тому що якщо вже зробив, то переробляти – це дуже страшна трагедія. Це дуже тяжко тому спеціалісту це все робити, і зря витрачені кошти. І тому ми намагаємося сьогоднішній день достукатись, входити в ці комісії, робити якісь кроки, допомагати, дарувати посібники їм спеціальні, робити ті, чого їм не вистачає. І якщо, наприклад, вони кажуть, що в нас не вистачає ног, щоб ходити, ми будемо їхніми ногами. Якщо у них не вистачає рук, щоб щось підписувати, ми будемо підписувати для них. Розумієте, ми готові їм допомагати во всіх моментах.
І я особисто готовий бути тим спеціалістом, який би їм порадив. І мені за це плату не потрібно. Нехай використовують, нехай не будуть глупими людьми, які би говорили, що вони все можуть, а взагалі результату нуль. Люди на сьогоднішній день по місту не ходять, не їздять на тих візочках, тому що це неможливо. Там тяжко ходити людині, можна вбитися здоровій людині. А що вже говорити на візочку, коли візочок має 4 колеса, і ті передні колеса теж можуть застрянути, і людина може перевернутися і зламати собі ще щось. Розумієте, це проблема, і ми повинні спільно її вирішувати.